Сестри Данканич поезією захопилися ще в дитинстві. Навчаючись у школі під талановитим керівництвом поетеси Христини Кирити, дівчата робили свої перші віршовані спроби. Сьогодні учителька називає їх зрілими майстринями слова та вітає Ганнусю і Миросю з виходом збірки. Дуже книжка глибока, мені подобається, що дівчата надзвичайно зросли. Я бачу, бо я бачила, читала попередню книжку, першу книжку Ганнусі, і я бачу, що вона росте, вона стає вправнішою, вона розширює тематичний зміст своїх віршів. Мирослава надзвичайно зріла авторка, і давно вже час було йти до читача з своєю власною збіркою. Одна з сестер сонячна і замріяна, інша емоційна та серйозна. Такою є і поезія, з якої у збірці сформовано два розділи. На презентації видання «Сонце і сльоза» присутні щиро переймалися емоціями, закладеними у поезії, котру декламували авторки. За фахом Ганнуся Данканич – вокалістка, тож її співочий талант тільки додав вечору ліризму та романтизму. Музика і поезія – це як два крила однієї птахи для мене. Поезія, можна сказати, що за рахунок неї я можу виразити те, що мене глибоко хвилює. Можна виразити це і музикою без звуків, але поезія, через те, що це є словесне мистецтво, вона допомагає в цьому зовсім по-інакшому. До видання увійшли твори широкого часового діапазону. Ганнусині вірші уже видавалися, а Мирослава, до речі, за фахом юрист. Разом з сестрою друкується вперше, тому, зізнається, у книзі є і зовсім наївні ранні твори. Дівчата з маличку виховані у творчості, високій духовності та моралі. Поезія цих молодих авторок наскрізь просякнута цими якостями, а ще неабияким позитивом та добром. Творчість для мене – це є в першу чергу реалізація таких думок або емоцій, які не можна висловити навіть прозово. Тому воно краще лягає у віршовану форму. Це своєрідний такий клапан, який я називаю, для того, щоб могти випустити пар із сьогоденнього такої життя, котре постійно у суєті, у браку часу, коли є, то творчість вона трошки урівноважує такі стани. Презентація видання стала вечором справжньої жіночої поезії. Сповіддю двох жіночих душ, котрі не соромилися зізнаватися у коханні, мріяти та відкривати найсокровенніше. Присутня та небайдужа до творчості молодих поетес Христина Кирита запросила дівчат на зустріч з письменниками Закарпатського осередку національної спілки та висловила сподівання, що таке спілкування буде цікавим та корисним і іменитим, і початківцям.